Друзі, мир вам! Сьогодні у нас 17 липня 2024 року. Таро-карта дня – п'ятірка кубків, п'ятірка чаш. Ми бачимо на цьому молодшому аркані чоловіка, це таро Райдера Вейта, класична колода, який стоїть біля трьох кубків, які лежать. За ним двоє стоять кубків, але він на них не дивиться. Він в сльозах, у смутку. Це карта горя, душевної болі, депресії. Таро не математика. Це езотерична система і тарологія – це езотерична наука філософська, де можна, в принципі, дуже вільно інтерпретувати ті чи інші карти, аркани. Є деякі вже склалися традиції езотеричні в інтерпретації, є деякі версії інтерпретації, дорогі мої глядачі. Що я, як таролог, можу вам сказати і порадити в цей день? По-перше, життя у цій земній реальності дуже складне і непросте. Це зрозуміло. І є такі ситуації в нашому житті, коли ми повинні робити вибір. І йти на деякі жертви, пожертвувавши чимось одним, ми отримуємо інше. Наприклад, ми обираємо кохану людину. Є декілька людей, але треба обирати одну людину саме, бо і ці самі люди цього не сприймуть, і воно не буде виходити. І ми у цій ситуації вибору когось обираємо, і когось хорошого, наприклад, ми не обираємо. Але вже відбулася деяка жертовність. І так у багатьох ситуаціях бувають такі непрості періоди в житті, коли ми жертвуємо чимось. І це хворобливий процес. Треба пережити. Треба час для того, щоб біль і печаль пройшла. Але пожертвувавши чимось одним, ми отримуємо обов'язково щось інше. І коли є чаші перевернуті, вже вища сила посилає нові, поки що дві чаші з'явилися на горизонті. І людина може ще не розуміти про те, що пішовши на жертву, щось втративши, вона отримує обов'язково в цьому житті щось нове. Наскільки воно буде краще, гірше, покаже час і ситуація в житті кожної людини, вона індивідуальна, в принципі, як і кожна людина неповторна і індивідуальна. Також три кубки – це символ наших ілюзій, світогляду, переконань. Мої дорогі, повірте, ілюзії – це не обов'язково погано, навпаки. Наші ілюзії часто рятують нам життя. Наші ілюзії дозволяють нам у цій реальності виживати і жити довгий вік. І коли ілюзії ми починаємо свої руйнувати, чи вони руйнуються від об'єктивної реальності, наступає процес болю. Де потрібен час, щоб це пережити і пройти. Але ж знову таки, якщо б ці ілюзії залишалися, можливо, людина ще була б набагато щасливіша. Тут все дуже і дуже індивідуально. Отже, вам хочу порадити, яка б не трапилась у вас ситуація, час лікує і все змінює. Будь-які ваші гори, біда пройдуть. І обов'язково вища сила пошле вам нові можливості і благополуччя.
З повагою ваш таролог Любомир Богоявленський.